У місті Дубно на вулиці Галицького не змогли роз'їхатись два автомобіля «Жигулі». За інформацією ДАІ, порушив правила легковик, яким керував 78-річний місцевий житель. За кермом іншого ВАЗу був 22-річний хлопець. Удар був сильним, адже допомога медиків знадобилась одразу двом кермувальникам та пасажирці. Чоловіків госпіталізували у травматологічне відділення місцевої лікарні, а дружину старшого водія, 74-річну пенсіонерку, у реанімацію, де вона за короткий час померла. У Рівному під вантажівку влетіло БМВ. Легковик найвірогідніше повертався чи їхав на весілля, адже прикрашений був квітами. Щоправда, після зіткнення і номерні знаки, і самі прикраси познімали. У БМВ був лише водій, він не постраждав. Легковик після удару суттєво деформувався. За інформацією ДАІ, він їхав з вулиці Ювілейною напрямку Вербової та із невідомих причин влетів у припарковану фуру. Міліція цією ДТП займатись не буде, бо водії склали європротокол. Ніхто людей не постраждав. Кермувальники мали поліси автоцивільної відповідальності. Обидва були тверезими.